Ідеш на маршрутку чи хочеш купити квіти у старенької посеред вулиці, а у гаманці немає готівки. Перша думка – де поблизу банкомат? Цьогоріч металевому ящику, що видає гроші, виповнюється 55 років. Перший запрацював ще у Лондоні, а в Україні з'явився лише у 90-х. Натомість тепер банкомати чи не на кожному кроці. На вулиці, у супермаркетах, кінотеатрах і навіть музеях. Та чи дійсно вони згодом можуть зникнути, з'ясувала наша Ніка Лобанська. Вона продовжує цикл сюжетів «Цифрова еволюція». Зараз знайти банкомат для Богдана – не проблема. Каже, вибір величезний. Хоч у супермаркеті, хоч за рогом, хоч у музеї. А колись, згадує, апаратів у центрі було лише два, та й пробитися до них, аби зняти готівку, був ще той квест. Перший, по-моєму, банкомат у нас був, де-то появився, скоріше всього, на Миронова у нас стояв. І постійно, коли ми отримали зарплату, як туди приходиш, там всі люди отримують гроші, очередь стоять. Ти стоїш десь минут 15-20, а потім ще бувало так, що банкомат поламался, типа технически не работает, и ты такой, ну, приходишь потом попозже. А другой вокруг еще был подальше, где-то ближе к вокзалу. А от чи знали ви, що прототип першого банкомата вигадав американський вчений ще 1939 року? Тоді апарат видавав готівку, проте не списував її з рахунку, бо не мав зв'язку із банком. Майже на 30 років про нього всі забули. І лише 66-го в Шотландії запатентували ідею з пін-кодом. І за рік у Лондоні з'являється перший у світі банкомат. Та й він гроші видавав лише в обмін на імені ваучери, які потрібно було заздалегідь взяти у банку. Захоплювати світ банкомати почали тільки з 1971-го, хоча тодішні моделі боялися холоду. За температури мінус 10 вони просто вимикалися. В Україні банкомат з'явився лише у 1991 році в Києві. І користуватися ним могли виключно іноземці. А в маси апарат пішов у 96-му. Нині в Україні їх понад 35 тисяч, у Дніпрі – 733. На сегодня в Днепре представлены порядка 46 банковских учреждений, 4 юридических лица. На тот момент, когда только появились пластиковые карты, тогда было порядка 120 банков в Украине, и где-то 80 было представлено в Днепре. И відтоді, хоча й апарати дещо еволюціонували, проте їхнє начиння залишилося незмінним, кажуть програмісти. Фактично, це величезний комп'ютер із вогнетривким сейфом усередині та ще вагою до 4 тонн і цілодобовим моніторингом із банку. Це значить, що чоловік знаходиться в банку, у нього відкрита страниця моніторингу, а він бачить всі банкомати. Він бачить, там зламався, там буквально практично все, що з банкоматом відбувається. А от зламати банкомат не вийде, додають експерти. Аби дістати гроші із сейфа, апарат доведеться хіба що видирати з корінням зі стіни чи вивозити причепом. Та відчайдушні купюрошукачі в гонитві за багатством постійно то підривають, то трощать апарати. За статистикою, у світі щороку фіксують понад 2000 спроб злому банкоматів. І ще декілька цікавих фактів. Один банкомат розрахований на 8 тисяч купюр різного номіналу. Вони зберігаються у 4 спецкасетах. Один апарат може вмістити кілька мільйонів гривень. Та зазвичай вони зберігають 500 тисяч. І термінал фотографує кожного, хто намагається зняти кошти. За один раз він може видати щонайбільше 40 купюр. А один новий сучасний банкомат коштує близько 16 тисяч доларів. За місяць кожен термінал виконує 6,5 тисяч операцій. І лише 20% із них – це видання готівки. І у вас є шанс отримати гроші задурно, бо за статистикою за рік один пристрій помиляється на 250 доларів на користь клієнта. Та й сучасні термінали скоро стануть далекою старістю, додають експерти. Незабаром вже і пластиком не доведеться влучати в отвір. Банкомати зі звичними карткоприймачами повністю замінять на безконтактні апарати. І це лише початок. На будущее тенденция то, что клиенты смогут снимать наличные средства в кассах супермаркетов, и по отдельности банкоматы уже, скажем так, канут в историю, потому как банкомат содержать очень дорого, это электричество, это безопасность, как ранее озвучил, также есть физические охранные службы, которые и инкассируют, это очень затратно для банка. Банку гораздо проще договориться с торговыми сетями. Нині у світі існують термінали з видання золотих злитків і монет. А ще у Європі, Сполучених Штатах Америки та Японії встановили понад 1000 біткоін-банкоматів. Перші такі вже є і в Україні. Валюту можна купити і продати. Апарат приймає купюри номіналом 100, 200 та 500 гривень. Ніка Лубанська, Євген Лопатніченко та Олександр Довгань. Деталі.